Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк! Ми починаємо! Український блогер Богдан Безпалов на своєму ютуб-каналі повідомив, що співачка Надя Дорофеєва чекає на первістка. За його словами, в його товаристві пліткарів є люди, які помітили знаменитість у лікарні, у лікаря, який власне і займається цим питанням. Він також додав, що останнім часом Дорофєєва публікує фотографію в інстаграм в більш триманому одязі. Якщо це правда, Надю, я тебе хочу привітати. Це прекрасна подія в житті. Хочу побажати тобі бути щасливою і насолоджуватися материнством. Все Одно рано чи пізно це здійсниться, тому бажаю тобі справжнього сімейного щастя. Сказав Безпалов. Блогер зазначив, що схильний довіряти цій інформації, адже її йому розповіли ті люди, які раніше зливали йому резонанси, в тому числі і про весільне наді з Мішою Куцуріним, яке вони довго приховували. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Як відомо, українська співачка Надя Дорофєєва зовсім недавно створила нову сім'ю, вона вийшла заміж за Мішу Кацурі на і ресторатора з яким до романтичних відносин дружила довгі роки. Перший шлюб артистки був бездітним. Так як і вона, її колишній чоловік, співак комік і волонтер Дмитро Дантес, обзаводитися потомством не планували. Зараз думка співачки з цього приводу схоже змінилася в одному інтерв'ю. Місяць тому надя відповіла на каверзне запитання, як би вона назвала сина Михайло або Володимир, натякаючи на імена її чоловіків. Дорофєєва видала несподіваний варіант. Якщо чесно, не так і не так. Це було б ім'я, мені здається, Марк. Відповіла співачка і зазначила, що озвучила це вперше, та як раніше про це ніколи всерйоз не замислювалася. Також Надя Дорофієва повідомила, що зараз вже готова до материнства. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємося.